Я знаходжусь, власне, зараз біля телеканалу NewsOne, і тут сьогодні проходила масштабна акція протесту. Я не берусь рахувати, скільки людей тут було, але більше 500, на мою думку. І це враховуючи ще факт того, що сьогодні NewsOne заявив про те, що вони вже скасовують нібито проведення свого телемосту. Акція проходила в цілому мирно, але були деякі інциденти, зокрема, в бік телеканалу NewsOne летіли димові шашки, летіли петарди та фаєра, і я думаю, що вони це дуже добре почули. Але основна теза, яка лунала сьогодні на акції протесту, полягала в тому, що нам не потрібно просто закривати NewsOne, позбавляти його ліцензії. Нам не потрібно просто позбавляти Медведчука впливу, зокрема, на інформаційне середовище в Україні. Нам потрібно позбавлятись самого Медведчука. Ще краще, щоб він сидів у в'язниці, власне, де йому і місце за державну зраду. Але, на превеликий жаль, чомусь Медведчук сідає дуже часто в аеропорту Москви, але так і не сів в чудовій українській в'язниці. Ну, исчерпывающий, в принципе, комментарий, даже спросить больше нечего. Спасибо, Сергей, что были там.